хочу розповісти про результати попередніх досліджень при церкві Миколая у Золочеві. Тут історичне місто, дуже цікавий об'єкт, такі вали, і між ними є досить глибокий рів. На історичних мапах тут відчитується західна межа середмістя міста Золочева. У переддень благоустрою цієї території міська рада міста дуже добре, що це так сталося, замовила зробити такі розвідкові археологічні дослідження для того, щоб вияснити, по-перше, що ми тут маємо під землею. По-друге, можливо, тут є залишки цих оборонних фортифікацій, які були на краю міста. І, по-третє, щоб приймати рішення, треба знати і різні питання і геології, і формування культурного шару на цій території. Тому рятівна археологічна служба Інституту археології Національної академії наук України почала виконувати цей проєкт. Він полягає у тому, що ми перерізаємо, начебто, імовірну лінію оборони впоперек такою траншеєю шириною 1,5 метра. Вона має довжину 20 метрів, і ми сподівалися тут застати в будь-якому стані, але застати фактично місце оборонних стін, можливо, кам'яних, можливо, дерев'яних. Ми сподівалися, що тут ми знайдемо розгадку, чому саме тут стоїть церква Миколая. Можливо, це колись в минулому була якась фортифікаційна споруда, скажімо, вежа на стіні, при стіні колишнього міста. А в результаті, коли ми приїхали сюди, і нам здавалося, що все так просто, тут просто треба трошки колупнути цей ескарп, і нам зразу вийдуть колоди дерев'яні, так як в Батурині, знаєте, такі усілякі фортифікаційні об'єкти. Насправді, зразу ж після першого опитування місцевого населення, яке тут вже було із 50-х, із 40-х років дехто, почали нам розповідати, що цей ескарп насправді є досипаний ззовні, причому вже в 20 столітті, за їх пам'яті. Таким чином, ззовні нам не дуже багато світить інформації, бо це є засип десь там порядка 3-4 метрів шириною назовні. Тому ми змістилися ближче до церкви і попробували перерізати цей терен тою археологічною розвідковою траншеєю. На жаль, зразу ж після першого штиха лопати, а це фактично після зняття дерну, на глибині буквально 7-8 сантиметрів почали йти людські кості. Спочатку вони були нерегулярно укладені, а пізніше з'явилися у анатомічному порядку. Відповідно, стало зрозуміло, що це ми маємо справу з прицерковним цвинтарем, який тут цілком логічно розташовувався. І ми почали, надія в нас не вмирала про оборонні укріплення, оскільки цвинтар, він може пошкодити частково, але не повністю, такі колосальні об'єкти, як стіни довкола міста. Поглиблюючись глибше, ми з'ясували, вже на певному етапі з'ясували, що на глибині 50-60 сантиметрів у нас йде материковий горизонт. Що це означає? Це зразу стало зрозуміло, що це є природньо сформований пагорб, який ніхто в цьому місці, так як там, де ми вже заглибились понад метр-півтора, ніхто не турбував, окрім цього цвинтаря. Значить,
Питання зразу виникло таке: чому цей цвинтар так високо розташовується, чому поховання так близько під поверхнею, під денною поверхнею? І стало зрозуміло, що цей терен є спланований, він є зрізаний, і фактично поховання були покладені тоді, коли тут ще існував цей вал, висотою, мабуть, близько 1,5-2 метри, і тоді ці поховання були нормальним способом покладені вже в той період, коли фортифікації вже менше відігравали роль, і кістяки заховували в християнському звичаю головою на захід, ну, на глибину 1,5-2 метри ці були ями. Пізніше, напевно, що за австрійських часів, коли відбувалися такі солідні реформи з переоблаштуванням міст, містечок, ну, коли руйнувалися вже ці фортифікаційні системи, які не відігравали вже такої ролі, бо вже появилось нове озброєння. І відповідно, фортифікації були в перший раз сплановані, мені здається, за австрійського часу. А пізніше, коли пізніше ми знаємо, що і в 20 столітті тут працювала техніка і теж відбувалося планування терену. Тому вже один висновок перший напрошується про з поглядом на майбутній благоустрій, що тут треба працювати з земляними роботами дуже обережно, оскільки, напевно, ціла територія, колишня територія цієї церкви, була, якби, скажімо, зайнята цвинтарем. Цвинтар дуже цікавий, виявився. Він має два типи поховань за своєю орієнтацією. Одні поховання, ну, скажімо, мають азимут 240 градусів, другі 270 градусів. Різниця в 30 градусів. Це є велике розхилення. Причому ті поховання, які мають відхилення, так би мовити, по діагоналі, скажімо так, відносно нашої траншеї, це є поховання, які синхронні до дерев'яної церкви. Дерев'яна церква згадується тут, на цьому місці, близько цього місця, вже в 1515 році. Це є початок 16 століття. Ці поховання, як не дивно, залягають найвище, бо тоді вали ще були високими. Наступні поховання, деякі з них вже є і заглиблені на 1,30-1,50 відносно теперішнього терену, це є зовсім, ну, молоді поховання, так би мовити, вони вже стосуються десь середини, другої половини 18 століття, до того часу, поки була касата і було заборонено ховати біля міських церков. Тому ми маємо зараз уже дослідженими 19 поховань, і біля них трапляється дуже часто багато перезахоронень. Що це за об'єкти перезахоронення? Це є кістки, які складені вже в результаті копання молодших поховальних ям. Відповідно, маємо 19 поховань і десь близько 20 також перепоховань. Це є і дитячі поховання, і поховання дорослих людей, і поховання підлітків, тобто різного віку, різної категорії люди. Що ми плануємо робити і чому ми турбуємо цей цвинтар, все-таки, незважаючи на те, що це цвинтар, здавалось би, запечатаний гріб, не можна рухати і так далі. Насправді, з науковою метою ці поховання, якщо до них делікатно відноситись, можна рухати для того, щоб вивчити краще історію міста, історію цього місця, історію тих людей, які були парохіянами цієї церкви. І ці скелети людські будуть піддаватися антропологічним дослідженням, які на сьогоднішній день дуже сильно просунулися вперед порівняно з минулим. І зараз антропологи можуть сказати нам, що ці люди їли, чим вони хворіли, від чого вони помирали, який був спосіб їхнього
життя, тобто чим вони займалися, які вони роботи могли виконувати найвірогідніше, чи вони їздили на конях, чи вони десь, наприклад, ну, мали свій спосіб життя, вели свій спосіб життя. І я думаю, що такий навіть розріз півтораметровий, який дає 20 поховань, 20 перепоховань. Перепоховання, до речі, теж можна, вони розсортовуються і комплектність практично досягається тих кістяків. І про них антрополог теж може багато сказати. Отже, ми маємо 40 осіб, про яких ми зможемо, якщо буде у нас така підбірка велика, і коли буде, як кажуть антропологи, велика серія, ми можемо набагато більше сказати. Ми можемо сказати ще й про етнічні якісь особливості цих скелетів, про якісь моменти етногенезу і так далі. Це є такий вже напрошується висновок. Далі ми все-таки пробуємо побачити оцей так званий ескарп. Він поки що є земляний, але ми його зачепили тут при самому краю. І ми виразно бачимо, де був первісний уступ. Первісний уступ цієї фортифікації, яка колись мала вал, а пізніше валу не стало. Отже, ми бачимо, що цей кут десь близько 30 градусів, спадає така рівна лінія підрізаного материка, материкового горизонту, і на ній відкладається культурна верства десь товщиною близько 40 сантиметрів, досить однорідна, такий сірий пісочок, який насичений знахідками вже далеко пізнього середньовіччя, а навіть нового часу, можна сказати, бо це вже є знахідки 16-17 століття. Переважно це дрібно фрагментована кераміка, але яка не дає, ну, дає нам змогу продатувати цю верству. Отже, далі, щоб знайти сліди можливих фортифікацій, нам, мабуть, треба би було розвивати цю траншею ще далі вглиб, оскільки в одному з повідомлень історичних сказано, що церква є за валами. То, можливо, ці вали були ближче, ну, на схід посувалися відносно теперішньої церкви. От. А я забув сказати, що мурована церква тут побудована десь на початку 17 століття. Вона перший раз згадується в 1620-х роках. От, і спочатку вона була значно меншою, цього притвору, який зараз ми бачимо на заході, не було, він прибудований вже у 18 столітті. І таким чином тут цей пагорб постійно розсувався. Ми маємо ще мету дослідити і нижню частину цієї западини. Тому що на кадастрових картах в середині 19 століття тут показане озеро. І, можливо, за рахунок того, що тут тривалий час була вода, можливо, в нижніх частинах фортифікацій збереглося якісь краще збереглися сліди дерева, яке мало би бути присутнє з метою укріплення цих схилів. Бо це є звичайний спосіб фортифікації. Такі фортифікації ми знаходили і у Львові, і там теж, ну, правда, там була глибина порядка 5 метрів, і під будинками під час рятівних досліджень, і там були знайдені дерев'яні колоди, які були так накатані на цей схил. От. І ці колоди – це облицювання земляних ескарпів колодами називається парканами, опарканення. Отже, паркан в історичних джерелах це не є, скажімо, дерев'яна стіна, як ми собі уявляємо паркан, а це є може бути і в значенні того, що облицьовували
ескарпи земляні дерев'яними такими колодами. Для чого це робилося? Це робилося для того, щоб дерево дуже добре відбиває усякі гарматні удари, усякі такі динамічні навантаження, розподіляє їх на більшу площу. Відповідно, такі дерев'яні схили були і нелегко доступними, а разом з тим і добре реагували на тогочасне важке озброєння, як ми скажемо. Що ще можу сказати? Що роботи наші на цьому першому етапі досліджень вже якби доходять якогось розуміння і доходять кінця, тому що ми вже майже у всіх ділянках з'ясували ці моменти. І я думаю, що ці роботи, як і в Золочеві, так і в усіх інших історичних містах, слід проводити, оскільки кожна нація, яка себе поважає, вона повинна дбати про своє минуле і його показувати, і на ньому ґрунтувати свою далі, своє світобачення. І постійно для того, щоб усвідомлювати себе українцями і бути гордими за свій народ, ми мусимо мати якісь зразки тих історичних свідків, які були пов'язані зі славою наших предків, зі славними або з якимись гіркими часами нашої історії. От. І тому, якщо ми зараз дуже багато вже має можливість поїхати на захід, подивитися в будь-яке містечко чи село Польщі, там, чи Хорватії, чи, наприклад, Румунії, то ми побачимо, що в кожному селі є музей. В кожному дуже дбають за історичні релікти, які там зберігаються, якісь навіть історичні дерева, історичні рослини, історичні якісь артефакти археологічні. Там в селах є музеї на дуже високому рівні. У нас же ж така історична пам'ять поки що, на жаль, не займає такого вагомого місця, яке б вона мала займати. І відповідно, ми повинні ламати цю це таке відношення легковажне до історії. Ми повинні дбати про свою минувшину також і показувати її. Відповідно, такі археологічні дослідження, я вважаю, повинні проводитись у кожному історичному місці перед якимись важливими вирішеннями, скажімо, благоустрою території якоїсь чи якихось інших будівельних робіт, які повинні змінити там, наприклад, якусь ділянку, то найкраще, коли на першому етапі в цих питаннях будуть брати участь археологи. Тому що земля дуже багато таїть в собі таємниць, які можуть дати настільки резонансний результат, що фактично може змінитися взагалі задум на цьому місці, будувати якусь там сучасну споруду, а може там буде ж і та сучасна споруда, а разом з тим буде в підземеллях показані якісь надзвичайні артефакти, пов'язані саме з цим місцем. От, і ця історія кожного місця у історичних містах є дуже важливою. Бо якщо ми бачимо, дуже часто є свідками того, як прокладають там якісь чи комунікації, чи виривають безконтрольно, так би мовити, без контролю археологів, істориків, якісь котловани в історичних ареалах міст. І ми бачимо, як все нищиться і все кудись вивозиться, а це могло би бути якоюсь опорою в нашій національній самосвідомості.